Мешканці гуртожитку по фестивальні три бігають по колу. Чому їх адміністрація змушує людей підписати сумнівну тимчасову угоду і погрожує виселенням? Чому будівля і досі не передана у комунальну власність міста? І кому все ж належить гуртожиток? З цими запитаннями люди обігали усі кабінети і міської, і обласної рад, зверталися до прокуратури міста. Та, не отримавши відповіді на місцевому рівні, вирішили дійти до столиці. Про свої проблеми вони розповіли під час засідання робочої групи з вирішення проблем мешканців гуртожитків, яке проходило при міністерстві наприкінці листопада. Херсон на цій зустрічі представляв начальник управління житлового господарства Олексій Рибаков. Они рассказали на этом региональном совещании, что у нас в городе прекрасно все проходит. Спокойно приватизируются общежития без никаких этих препинаний, без ничего. И когда выступили мы, то все, конечно, были в шоке, да, что я рада, что мы поехали, что нас выслушали на таком большом уровне. Это было при министерстве. И я думаю, что, наверное, все-таки будут какие-то сдвиги. Пообіцяли, що розберуться з цим вопросом. Та обіцяного, як кажуть, три роки чекають. А сплачувати комунальні послуги потрібно сьогодні. Мешканці гуртожитку знову намагаються з'ясувати, за якими тарифами їм платити. До 1 ноября ми платили, виходить, в середньому було 105 гривень з копійками. Туди входив квартплата, туди входив світ за потребление и газ. Вот сейчас 500 гривен. И мы хотим же разобраться, нам же надо платить, а нам никто не может ничего ответить. Потому что как бы влияние міської ради не может повлиять на наше Су-8. Это специально делается для того, чтобы люди сдались. Ну, конечно, если будут накапливаться долги, естественно, что это 100%, что за долги они могут нас выселить. Одним словом, поки власником будівлі залишатиметься «Укргазбуд», саме вони диктуватимуть свої розцінки на комунальні послуги. Тому прямих угод з «Обленерго», «Міськводоканалом» мешканці гуртожитку укласти не зможуть. Ми хочемо добитися все-таки правду. И почему мы должны уходить, непонятно, бомжами или я не знаю. Несмотря, что они ставят нам палки в колеса, мы будем добиваться идти до последнего. Ирина Мезенцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».